Росіяни намагаються оголити фронт на Донбасі, зокрема відтягнути сили оборони з Донеччини на Харківщину. Про це повідомляє «Нью-Йорк Таймс». В публікації видання йдеться, що 2024 буде важким для сил оборони. І більше про оперативну ситуацію на фронтах і взагалі, чи вдасться росіянам реалізувати свій план, розпитаю у Олександра Мусієнка, керівника Центру військово-правових досліджень. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Пропоную почати з Вовчанська, з оперативної інформації, якою ви володієте. Тож, росіяни зайшли на північ і були заблоковані. Що нині вам відомо? Що там відбувається? Чи вдалося їм закріпитися? Ні, закріпитися не вдалося ворогові. Там ідуть контактні бої, не тільки контактні. Їх звідти зараз вибивають наші сили. Тобто намір такий їх взагалі не запустити. Там взагалі треба розуміти, що, скоріш за все, ворог і не планує в самому Вовчанську закріплюватися. Вони зацікавлені в тому, щоб витиснути звідти наші сили і взагалі, зруйнувавши Вовчанськ, почати закріплюватися десь на 2-3 кілометри південніше. Тобто такий намір є у ворога, і потім намагатися, якби вони мали успіх, рухатися в бік населеного пункту Білий Колодязь. Значить, ось це є намір на сьогоднішній день. Цей намір не дають реалізувати. Там є запеклий опір зараз наших військ. Ймовірно, так може скластися, що найближчим часом російські війська спробують або підкинути підкріплення до своїх сил, саме під Вовчанськ, або не виключено, що вони можуть спробувати розтягти лінію оборони українських військ на Харківщині і проводити певні дії відволікаючого характеру, але все ж наступальні, в бік Козачої Лопані. Така ймовірність є. Тому саме для цього зараз українські сили сконцентровані на тому, щоб наносити максимальні втрати. Аби ворог вимушений був скеровувати свої сили саме на ті напрямки, де вони несуть втрати, ну і відповідно, аби вони швидше закінчувалися саме тут. Ви бачите, що зараз, знову ж таки, є певна активність, яка, в принципі, спостерігається в районі Грайворона, в бік Сумської області, також дещо в районі Суджі, але це в меншій кількості війська. Так само вони демонструють там певну активність, ймовірно, для відволікання уваги, оскільки розуміють, що з Вовчанськом може не вийти. От за Сумщину ви заговорили. Щоб розуміти, які задачі вони планують реалізовувати, а про яку кількість йдеться? Тому що у прикордоні Харківщини було сконцентровано, наскільки я пам'ятаю, 30-35 тисяч. На сьогоднішній день мова може йти про те, що загалом ворог готував угрупування близько 15-20 тисяч, які знаходилися саме в напрямку Сумщини. З двох, скажімо так, напрямків. Один – це Грайворон, другий напрямок – це Суджа, про що говорив очільник української воєнної розвідки. Ще є частина військ, яка зосереджена в Брянській області, так само, яка межує з Чернігівщиною. В принципі, цей контингент був дещо зменшений, тому що угрупування наступальне «Курськ», воно брало участь уже в боях фактично на Харківщині так само. Але разом з тим, все ж таки, певна присутність зараз зберігається і почалася там така, скажімо, певна активність зараз. Невідомо, чи це поки що рух з якимось перегрупуванням, чи це підготовка до якихось інших дій наступального характеру, диверсійного. Але, вочевидь, так само вони там активізувалися. Це 44-й армійський корпус теж? Так. Якою є загроза для Куп'янська, якщо от подивитися Deep State, останні оновлені дані, то росіяни намагаються обходити Вовчанськ? Що стосується Куп'янського напрямку, загалом, по-перше, на Куп'янському напрямку ворог за минулі дні мав незначний частковий успіх, там активізувалися бойові дії на тих населених пунктах, зокрема, про які давно вже дуже відомо, наприклад, Сіньківка. Що стосується обходу Вовчанська, про ці дії так само відомо. В принципі, це характерний почерк російських військ, коли вони не можуть зайти в населений пункт, коли вони впираються в опір серйозний, вони намагаються обходити. І зараз іде пошук у них рішень. Тобто вони так само в пошуках рішень, тому що завдання, які в них стоять, вони насправді доволі такі, ну, можна сказати, розмиті. Тому що вони поставили перед собою ряд завдань, на випадки, якщо те, якщо те, якщо те. Тобто, якщо б вдалося їм просунутися,
рухались би вони зараз через Вовчанськ, закріпилися б південніше і забезпечили плацдарм для просування далі. Не вдається, треба обходити. Те ж саме, якби їм вдалося рухатися в районі Лук'янців, вони би просувалися далі, поширювали наступ. Вперлися, треба думати про інше. Треба поширювати наступ. Те, про що ми говоримо, розтягувати лінії. Тобто в них насправді такий доволі обширний план і різні сценарії підготовлені на те, як, ну, я думаю, що пришвидшити, скажімо так, закінчення ось тих сил, які вони підготували для цього наступу. За кілька тижнів може бути вже більш потужний наступ російських військ. Про це пише Reuters. Як ви оцінюєте такі прогнози? Я дійсно можу сказати, що ті війська, які Росія зараз застосувала на Харківщині, це ще далеко не всі, скажімо так, не весь контингент військ, які вони могли, в принципі, приготувати. Це відомо. Крім того, треба розуміти, що російське командування і взагалі досвід уже фактично цього періоду з кінця 23-го, початку 24-го року, він продемонстрував, що російське командування демонструє гнучкість в питаннях передислокування і перекидання військ з різних напрямків. Вони, в принципі, теоретично можуть бути готові до того, щоб перекинути війська з окупованого півдня і передислокувати їх, наприклад, в бік Білгородської і Курської областей для того, щоб посилити там. Якщо, на їхню думку, будуть вважати, що там можна досягти певного успіху. А скоріш за все, вони будуть це робити, незважаючи від того, досягнуть успіху чи ні, тому що це флангові атаки, і зрозуміло, що нам потрібно там утримувати війська. В цей час будуть намагатися, звичайно, скористатися тим, аби просунутись на Донеччину. Я думаю, що не виключено, що саме тому завжди українські сили, ну, ми бачимо зараз, по-перше, інтенсифікують удари по окупованому Криму, і, по-друге, тримаються за плацдарм в районі Крима. Тому що розуміють, що раптом складеться така ситуація, коли ворог буде перекидати свої війська, в нас з'являться якісь можливості в іншому місці, для того, щоб вже їм нав'язати навіть тими силами, скажімо так, які ми маємо, але нав'язати певну боротьбу на тих умовах, які вже ми будемо визначати і на тих напрямках. З тих же міркувань, до речі, щоб і відтягти їхні війська, щоб, скажімо, спотворити їхні плани, щоб відтермінувати реалізацію їхніх планів і так далі. Чим вони компенсують втрати і от ці тилові резерви? Ким наповнюють? Чи є ознаки того, що те, що мобілізація прихована в них триває, але все ж таки, чи можуть вони нині проводити дійсно ту масштабну мобілізацію? Ну, справа в тому, що на сьогоднішній день та мобілізація, яка є, вона, в принципі, десь в межах, ну, за різними даними, до 30 тисяч на місяць, те, що вони можуть пропускати, вони намагаються робити. З точки зору, чи можуть вони цей процес збільшити, пришвидшити, теоретично так, звичайно. Відповідно до постановок тих задач, які в них є, я думаю, що зараз вони будуть цим займатися. Тобто зараз будуть сконцентровані на тому, щоб пришвидшувати мобілізацію. І це буде, скажімо так, комбінований варіант. Частину вони планують мобілізувати зараз і дуже швидко перекидати в райони ведення бойових дій з цією метою, дещо скорочують там терміни підготовки. І другий план – це вже на осінь. Тобто на осінь, на жовтень – це вже другий ешелон тих, кого планують мобілізовувати. Таким чином вийти десь сумарно, можливо, до 300 тисяч, про які говорили, до кінця року, чи там до середини осені. Це те, що... Але при цьому є такі дані про те, що Росія може передбачати ротацію або відведення тих підрозділів, які практично втратили боєздатність. Тобто це може означати, що вони не просто хочуть доповнити свої сили, а вони можуть проводити певну ротацію або доукомплектування тих, хто доволі таки серйозно постраждав. Як завжди, пане Олександре, я дякую вам за таку ґрунтовну аналітичну бесіду і за ваш час. Це був Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.